На передовій втрати. Один український військовий сьогодні загинув, ще одного поранено. Бойовики відкривали вогонь 9 разів. Під ударами опинилися не тільки позиції армійців. Постраждали і три мирних села – Широкине, Чермалик і Новолуганське. Лише дивом не загинув ніхто з місцевих жителів. Наслідки цих обстрілів бачив Руслан Смещук. Селище Чермалик розташоване на лінії фронту під Маріуполем. Підконтрольну територію від землі, тимчасово захопленої бойовиками, тут розділяє річка Кальміус. Напередодні прямо по селу вдарила ворожа реактивна граната. Розірвалася на городі неподалік будинку Галини. Кожен божий день. Каждый день вот это у нас такие стрельбища. Внук хочет же к нам, приходится или сидит на пороге играется, если хочет на работу, на выйти поиграться. Он знает, что нужно только на пороге играться. Дальше он никуда не выходит. Вот вчера был здесь, он даже знает, что нужно лечь на пол, что нужно лежать. Вот вчера вот как упало вот там рядом, он лег на пол. Місцеві вже не гірше військових орієнтуються при обстрілах, знають, де краще ховатися і як із побутових речей, наприклад, матраців, зробити додатковий захист. Ну, коли успіваємо в підвал, а коли не успіваємо в домі, іщемо двійну стінку, за двійною стінкою прячемося. Ну, у нас і мама інвалід, бабушка у нас. На бабушку матраси кидаємо. Дісталося і місцевій крамничці, яка була ось у цьому контейнері. По ній рано вранці бойовики поцілили із кулемета. Трасуючи кулі найманців, запалили товар, в результаті весь крам згорів. Попри навіть швидку появу пожежників, люди втратили бізнес, який допомагав їм виживати у прифронтовому селищі. Позвонили мені, мабуть, минут 27-го, що з контейнера йде дим. Ну, я за ключі бігом сюди. Тут вже дим валить вовсю. Я тільки встигла відкрити двері і... відскочити в сторону. Місцеві розповідають, останнім часом ворожі обстріли почастішали, можуть розпочатися у будь-яку хвилину. Тож насторожі треба бути цілодобово. Коли угодно може бути, у будь-яке час суток. Ну, от і діти всі, ну, хто його знає. Це при тому, що армійські об'єкти на сільських вулицях відсутні. Якогось військового сенсу обстрілювати Чермалик немає. Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».